Німці тут же злякалися і заявили, що Україні вони не можуть передати Петріоти, тому що на передачу цих ЗРК Україні, яка й не є членом Північно-Атлантичного альянсу, потрібна згода усіх держав-членів НАТО. На що навіть Столтенберг заявив, що передача зброї для України є завжди суверенним рішенням конкретної держави і не потребує узгодження в рамках альянсу. І це не перший випадок, насправді поляки тут таку ширший пласт підняли. Така ж точно мова йшла, коли Україна просила у німців танки «Леопард». Досі їх нам не передали, також посилаючись на те, що передача танків натівського зразка має бути узгоджена всіми членами альянсу. Це досить надуманий привід. І, власне кажучи, зараз поляки поставили німців так в розкаряку, а вони мають або визначитися, вони за біле, або за чорне. І сказати, ми німці особисто відмовляємося, чи ми німці особисто підтримуємо. Що дійсно, що крім німців, зокрема по Петріотам, потрібна ще згода американців, тому що американці виробники цього комплексу, і американці дійсно теж виступають проти передачі ЗРК Петріот Україні. І це стосується не тільки цієї ситуації з польськими патріотами, а й взагалі. Тут дуже цікава ситуація. Штати, Німеччина, низка дальніх наших сусідів так дуже чітко виступають проти передачі Україні озброєння, такого як авіація там, літаки МіГ-29 чи F-16, як ЗРК «Петріот», як основні бойові танки. От на цьому начебто ракети дальнього радіусу дії, от на цьому начебто такі стоїть ширма, шторка, де вони не готові нас підтримувати. Пояснюється це зазвичай тим, що вони не хочуть ескалації, конфлікту без пояснення деталей. Насправді, вже ескалувати цей конфлікт далі хто знає, вже куди. Можливо, вони мають на увазі там конфлікт між напад Російської Федерації на Північний Атлантичний альянс, спробу там ядерних ударів на гіпотетичні такі варіанти дій Росії. Хоча ми вже всі розуміємо, що всі червоні лінії Росія перейшла і далі вже нікуди, але тим не менше от така позиція є. І вона потихеньку руйнується. Буквально під тиском наших найближчих союзників і сусідів, держав Балтії, Польщі, Словаччини, країн Центрально-Східної Європи, які цю позицію жорстко критикують, наші партнери вимушені, хоча вони заявляють, буквально Штати офіційно на днях заявили про те, що вони не готові розглядати питання передачі літаків чи ЗРК «Петріот» Україні. Тим не менше, на неофіційному рівні з Пентагона надходить інформація про те, що навпаки в Сполучених Штатах розглядають різні варіанти, яким чином передати Україні подібні системи озброєння. Отже, як кажуть, нема непорушних стін, треба довбати, і зрештою ми отримаємо таке озброєння. Я в цьому певен, адже повернемось на декілька місяців назад, колись нам нічого, крім легкого озброєння, не пропонували, казали ні. Там артилерія – це червона лінія, РСЗО – ні, це червона лінія, засоби ППО – ні, це червона лінія. Ці, зараз у нас є і хаймарси, і насамси, і тритопори, і цезарі, і панцергаубиці. Все це вже воює не перший місяць, і
рано чи пізно ми отримаємо від наших партнерів, я впевнений, і інші засоби ураження противника і захисту нашого неба, нашої землі від цих окупантів російських. Пане Павле, чим патріоти такі особливі? Чому саме їх насам вже можна, а патріот не можна? Чим вони такі кращі або небезпечні для ворога? І чомусь американці цю небезпеку побоюються завдавати цьому ворогу? Що з цими патріотами? Я не знаю. Ну, насправді патріоти просто найбільш досконалі, найбільш сучасні системи протиповітряної оборони. Ну, радіус дії одного комплекса Patriot, він закриває там повітряний простір на 150 кілометрів. Там С-300, наприклад, для порівняння, на 75. А NASAMS і Chibuk, там вони ще менший радіус їх застосування. Отже, Patriot – це досконала система протиповітряної оборони, потужна система ППО. І в мене особисто складається таке враження, що у американців є певні домовленості з Росією чи з її партнерами, там з Китаєм, що Україні не треба передавати ці комплекси, можна досягти компромісних якихось там мирних врегулювань без цього. Інших пояснень в мене немає. Але ми також бачимо, що ті домовленості, там нещодавно просочилися такі в ЗМІ відомості, що начебто весною, коли поляки пропонували нам передати Міг-29, втрутився Китай, і вони домовились з США, що якщо Польща не буде передавати Міг-29 Україні, то китайці вплинуть на Росію, щоб вона не застосовувала тактичне ядерне зброю. Ну, це якась гіпотетична така домовленість, і всі бачать, що цей механізм так не працює. Отже, рано чи пізно тільки засоби захисту України реальні, реальна зброя може нас захистити, і може вона захистити Європу. І рано чи пізно таку зброю ми отримаємо.